Як залишитися в Чехії? Дуже популярне питання серед біженців з України і серед багатьох іноземців, які зараз знаходяться в Чехії. Сьогодні про це я вам розповім. Не перемикайтесь. Все більше і більше з кожним днем отримую запити, як же залишитися в Чехії, як перейти на робочу карту і так далі. Але є простіші способи, як можна залишитися в Чехії. Сьогодні про них поговоримо детальніше, тож не забудьте підтримати це відео своїми вподобайками, підписатися, хто цього не зробив. Ми починаємо. Є декілька способів, як залишитися офіційно в Чехії і отримати вид на перебування. Перший спосіб – це воз'єднання родини. Українці, які отримали чеський тимчасовий захист, мають право подати заяву на воз'єднання із деякими членами родини, які мають дозвіл проживання в Чехії. Зробити це можна через півроку перебування в Чехії за візою тимчасового захисту. Вся процедура подання заяви описана на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Зараз же я коротко розповім, хто може податися на воз'єднання. Подати заяву на отримання дозволу на довгострокове проживання з метою спільного проживання сім'ї може іноземець, котрий відповідає наступним критеріям. Це або чоловік, або дружина іноземця з дійсним дозволом на перебування, тобто людина, яка знаходиться вже в Чехії і має, наприклад, робочу карту. Це неповнолітня незахищена дитина іноземця з дійсним дозволом на перебування. Також є там ще дуже багато категорій, це все можете дізнатися більш детально за посиланням, яке знайдете під цим відео. З ким воз'єднуватися, ви вже зрозуміли, це люди, які мають робочі карти або мають візи, тобто вид на перебування в Чехії. Де податися? Податися можна у представництві Чеської Республіки в країні громадянства. Ну, так як в Україні зараз йде війна і податися в посольствах або консульствах Чеської Республіки неможливо, то тим біженцям, які зараз знаходяться в Чехії, можна податися у відділеннях МВС Чеської Республіки за місцем реєстрації проживання в Чехії. Тобто, по-іншому, в ОАМПі. Які документи треба подавати? До заяви на видачу дозволу на довгострокове перебування з метою спільного проживання сім'ї необхідно додати: перше, проїзний документ, тобто закордонний паспорт; друге, підтвердження про забезпечення житла; третє, це фотографія; четверте, документ, що підтверджує родинні зв'язки. В цьому випадку для дитини це свідоцтво про народження, для жінки або чоловіка це свідоцтво про шлюб. Обов'язково ці свідоцтва повинні бути переведені на чеську мову та завірені нотаріально. Зробити це можна також на пошті. Далі, фінансові ресурси, тобто документ, який підтверджує наявність доходу в достатньому розмірі. Наступний пункт – поліс туристичного медичного страхування і на вимогу підтвердження про його сплату. Так, друзі, тут уже державне страхування не буде вас покривати, вам треба окремо купувати комерційне страхування. Також необхідно сплатити адміністративний збір, це 2500 крон для дорослого і 1000 крон для дітей до 12 років. Сплачується він поштовими марками, які також можете купити на пошті. Ну і обов'язково заповнити бланк. Бланк має дуже важливе значення, оскільки це офіційна заява на відкриття візи. Тобто на сьогоднішній день бланк для подання заяви на довгострокове перебування – це бланк зеленого кольору. Заповнюйте там всі свої дані. Як це робити, я розказував в наших відео на нашому каналі. Тобто можете знайти цю анкету, заповнити за її прикладом і всі ці документи подати в ОАМПі. Другий варіант – як залишитися в Чехії офіційно. Якщо ви приїхали в Чехію після початку війни в Україні і не отримали візу захисту, то ви маєте право отримати візу толерантності за кодом 91. Подати на цю візу можна у відділенні ОАМПу Міністерства внутрішніх справ Чехії. Подавати заявку потрібно особисто, із заявою необхідно додати заздалегідь заповнену анкету. Також можна цю анкету знайти на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Мати з собою марку на суму 300 крон можна купити тільки у відділеннях чеської пошти для оплати адміністративного збору. Також потрібно принести одну фотографію паспортного розміру 45х35 мм. Також пред'явити закордонний паспорт, якщо він у вас є. Якщо його нема, то його треба терміново зробити у посольстві або сервісах ДП документ. І також пред'явити документи, що підтверджують наявність перешкоди, яка заважає вам покинути територію Чеської Республіки. Цей документ може бути замінений вашим афідевітом, лише якщо факти загально відомі. Заява на візу не розглядається на місці. Законний термін для розгляду рішення заяви 30 днів. Повідомлення про результат рішення отримаєте поштою. Якщо ви не пред'явите одну з наведених вище вимог або не сплатите адміністративний збір, такий запит буде вважатися неприйнятим і буде повернений вам. Власники цієї візи не є учасниками державного медичного страхування, також не мають права подати заяву на гуманітарну допомогу і не отримують жодної додаткової допомоги. Водночас ця віза не дає права на вільний доступ до ринку праці, тому для отримання дозволу на працевлаштування необхідно звертатися до одного з відділень Державної служби зайнятості. Далі переходимо до третього варіанту, як офіційно залишитися в Чехії. Отримати вид на проживання в Чехії можна на підставі шлюбу з чехом або чешкою. Так, друзі, це не жарт, це можна зробити. Шлюб з громадянином або громадянинкою Чехії є підставою для видачі посвідки на тимчасове проживання. Спочатку іноземець отримує тимчасову посвідку на проживання, а потім постійний. Як багато хто з вас знає, щоб отримати постійне перебування в Чехії, треба прожити з видом на перебування 5 років. Але в разі укладення шлюбу з громадянином Чеської Республіки на підставі цього дозволу достатньо прожити в країні лише 2 роки. Заяву на отримання посвідки на проживання слід подавати в найближчі відділення МВС за місцем проживання. Разом із заявкою необхідно подати необхідні документи. Заявка буде розглядатися в головному офісі відомства в Празі. Рішення буде прийнято протягом 30 днів. У разі позитивного результату заявник буде запрошений в письмовій формі або телефоном в офіс МВС для отримання дозволу на тимчасове проживання. Тож, друзі, це реально працює, і якщо ви знайшли собі тут чеха або чешку, будь ласка, отримуйте вид на перебування в Чехії. Тож, друзі, ось така ось інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, вона була для вас корисною та цікавою. Чекаю на ваші коментарі під цим відео, хто чим скористався, хто як зміг собі отримати вид на перебування, якщо такі в нас люди є. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди. До наступної зустрічі. Всім пока!